Глядацька зала Закарпатського обласного драмтеатру переповнена. На сцені жгородська співачка Мар'яна Сухолова з авторськими піснями та давно відомими хітами. Знаємо з самого дитинства, як вона підростала, як вона свою починала кар'єру. Це не просто концерт, це творчий вечір з благодійною метою. Насправді це має бути нормою для всіх сучасних людей, наглядаючи на ті новини, інколи, які нам подають в інтернеті або телебаченні. На вході дві скриньки, в кожну з них глядач може на власний розсуд пожертвувати певну суму коштів для онкохворих дітей. Дуже добре, що організовуються такі акції. Я думаю, що у будь-які часи, навіть у дуже благополучному суспільстві, це завжди потрібно, треба, і тому треба віддати належне людям, які цим займаються, бо це потребує зусиль великих. Думаю, що це теж потрібно для дітей особливо. Головною ініціаторкою благодійного концерту стала сама співачка. Каже, навіть не очікувала, що збере аншлаг. Я дякую всім, хто завітав на цей концерт, благодійний. І хочеться вірити в те, що ті кошти, які будуть сьогодні зібрані, допоможуть дітям, які проходять хіміотерапію. Прикладом, що навіть онкологію можна подолати, стала маленька Наталочка Кирикани. Ще 2 роки тому батьки й гадки не мали, що доведеться всіма силами рятувати власне дитя від такої страшної хвороби. Але завдяки допомозі небайдужих та вірі, що все минеться, дівчинка одужала. Вона мріє стати співачкою сьогодні. За свою мужність та витримку має справжню винагороду співати на одній сцені з улюбленою співачкою.